Вітаю всіх на нашому каналі. На цьому уроці ми розглянемо філейну техніку. Останнім часом вона чомусь стала дуже популярна. Філейне в'язання дозволяє створювати легкі ажурні полотна з чіткими, геометричними або сюжетними візерунками. Філейна техніка чудово підходить для створення літнього одягу, тунік, топів, кардиганів, светриків, скатертин та інших ажурних виробів. Її особливість полягає в тому, що малюнок формується не за рахунок складних елементів, а завдяки чергуванню порожніх і заповнених клітинок. Полотно нагадує сітку, а малюнок появляється завдяки заповненим квадратам. Такою технікою можна в'язати як прості геометричні орнаменти, так і складні квіткові композиції, тварини, написи чи цілі сюжетні зображення. Філейка досить проста в освоєнні, тому якщо ви початківець, це в'язання для вас. Для цього треба знати, як в'язати базові петлі гачком. Схеми для цієї техніки легко читати, адже вони виглядають як звичайна клітинка, де зафарбовані квадрати означають заповнені клітинки, а порожні – ажурні. Саме поєднання цих елементів утворює красиві мережевні візерунки. Ці два елементи і є основою філейного в'язання. Порожня клітинка – це є та сітка, філейна сітка. Зазвичай складається з одного стовпчика з накидом і з однієї чи двох повітряних петель. Перший зразок – це у мене через одну повітряну петлю. Як бачите, тут стовпчик з накидом, одна повітряна і отвори не такі великі. Дві повітряні петлі між стовпчиками. Як бачите, тут же отвори більш великі. А тепер розглянемо, як в'язати сітку і розглянемо нюанси, які є. Перша схема – це через одну повітряну петлю. Рапорт в такому візерунку складається дві петлі плюс одна петля симетрії. Тобто одна петля симетрії – це одна стінка кліточки, яка є у малюнку. І це наші стовпчики підйому. Далі йде повітряна стовпчик – це рапорт візерунка. Давайте все на практиці зараз подивимося. І так, давайте наберемо непарну кількість петель. Як я вже сказала, що для таких візерунків досвіду дуже багато не треба. Для початківців це буде нескладно. І уроки, як набирати повітряні петлі і в'язати стовпчики з накидом, є на нашому каналі. І так, починаємо ми, наберемо непарну кількість петель. Так, 9 петель я набрала. Тепер нам треба зробити стовпчики підйому. У стовпчиках з накидом їх роблять зазвичай 3. Раз, два, 3. Наша 9-та петля – це наш перший стовпчик. І стовпчики підйому, тобто ці повітряні петлі, відповідають до цієї останньої петлі. Далі, якщо у нас буде клітинка з однією повітряною петлею, ми робимо одну повітряну петлю, це вже буде перехід на рядок. І далі ми повинні пропустити одну повітряну петлю. І в наступну зробимо стовпчик. Тобто ми зробили одну повітряну і 3 стовпчика підйому, 4. 5-ту петлю – це петля, яка відповідає стовпчикам підйому. І одна петля наборного краю – це одна петля уже рапорту, яку ми зробили. Тобто від 9-ї петлі ми одну петлю пропускаємо і в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Пров'язали. І так, тепер давайте подивимось. Це наша остання петля 9-та. Раз, два, 3. Давайте 3-ю петлю, це буде як наші підйому, ось так, клітинка, і одна повітряна між ними. І так, дивимося, стовпчик з накидом ми зв'язали. Далі робимо одну повітряну петлю. Одну повітряну ми повинні пропустити. І через одну, ось так, одну пропустили, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Ось у нас виходять уже отвори. Знову повітряна петля, одну петлю пропускаємо, в наступну
в'яжемо стовпчик з накидом. Знов повітряна петля і стовпчик з накидом. Ось так виглядає перший рядок. Щоб перейти на наступний рядок, нам треба зробити 3 повітряних петлі, перевертаємо, робимо 1 повітряну петлю, це вже буде перехід на другий рядок, і це вже буде у нас перший отвір другого рядка. Давайте 3 повітряну петлю, підйому я помічу маркером. І так, далі робимо стовпчик з накидом. І робимо його в стовпчик попереднього рядка. Якщо ми будемо в'язати під 2 повітряні, у нас стовпчики не будуть одна над одними, вони будуть трішки зміщені такі. Щоб вони були рівні, треба в'язати, щоб з іншої сторони було в розкол. У нас ось є така перемичка, і ми під неї вводимо гачок. Ось так. Виходить, що на гачку у нас 1, 2, 3 перемичка і 2 дольки петлі. Якщо ми подивимося з іншої сторони, у нас вийшов стовпчик в розкол. І вже звідси ми починаємо в'язати накид, вводимо гачок під 3 ниточки, протягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язали, і бачите, у нас стовпчик над стовпчиком. І вся сітка повинна бути, щоб був стовпчик над стовпчиком. Ми знову робимо повітряну петлю, робимо накид на гачок, шукаємо нашу перемичку, прокалуємо гачок, тут 3 ниточки у нас виходить над гачком, і ми протягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид на гачок, під ниточку, ось так, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній отвір ми робимо повітряну петлю, 1 петлю пропускаємо, і виходить, що ми останній стовпчик повинні зробити у 3-ю повітряну петлю, це підйому. Ось так. І далі переходимо вже на інший рядок. Як в'язати заповнені клітинки? Давайте перейдемо на інший рядок. 3 повітряних зробили. Якщо у вас перша клітинка по схемі темна, заповнена, давайте зробимо декілька петель зі схеми. 1 клітинка. Що це таке? 1 клітинка у нас виходить, що це стовпчики підйому, далі повітряні петлі, якщо пуста клітинка, і стовпчик з накидом. Коли заповнена клітинка, ми повинні в пусту клітинку пров'язати стовпчики з накидом. Скільки повітряних петель ви робите між стовпчиками, стільки стовпчиків повинно бути на заповнення. Давайте пров'яжемо так. У нас тут іде пуста клітинка. Ми робимо пусту клітинку. Це 1 повітряна. Робимо стовпчик над стовпчиком. І далі у нас іде, візьмемо по схемі 3 заповнених клітинки. Тобто ми повинні пров'язати 1 стовпчик, заповнити, другим його якби закрити. Це 2 петлі. Ще 1 заповнена, 1 стовпчик і ще 1. Це 4 петлі. І заповнена, і закрита. Це виходить, що ми повинні пров'язати 6 стовпчиків з накидом. Заповнена клітинка. У нас тут 1 повітряна. Ми під повітряну в'яжемо стовпчик з накидом замість повітряної петлі. Наступна у нас іде це стовпчик з накидом попереднього рядка. Ось, ми закрили
порожню клітинку. Ми її зав'язали. Далі у нас ще тут 3 закритих стовпчика, тобто ми пров'язуємо, ще під повітряну петлю в'яжемо стовпчик, і у стовпчик з накидом попереднього рядка ми пров'язуємо стовпчик. Бачите, ми закрили клітиночки. Давайте вже дов'яжемо ці 3. Тут у нас останнє виходить, теж закрита клітинка. Ми під повітряну петлю ми в'яжемо стовпчик з накидом. І у 3-ю повітряну петлю ми завершуємо клітинку. Ось так виходить. Якщо щось не зрозуміло, напишіть в коментарях, я вам докладніше ще розповім потім. І на схемі ось воно відповідає ось так. То, що ми пров'язали, от ми набирали 9 клітинок, у нас вийшла це 9-та клітинка, ми зробили 3 стовпчика і вже на рядок пішли з повітряної петлі. Тепер давайте розглянемо сітку на 2 повітряних петлі. Рапорт такого візерунка складає 3 петлі, тобто стовпчик і 2 повітряні. І 1 петля симетрії. І так, давайте наберемо кількість петель, яка ділиться на 3 і плюс 1. Давайте зробимо 15 і 1 петлю 16 наберемо. 16. Давайте на останню повісимо маркер. Це наша буде перша петля. Тепер нам треба зробити 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Давайте на 3-й повісимо маркер. Далі у нас клітинка іде 2 повітряних, стовпчик з накидом. Ми в'яжемо 2 повітряних. Далі стовпчик з накидом ми вже в'яжемо від першого через 2 петлі. Перша, друга. Значить, ми в'яжемо через 2 стовпчик з накидом. І ось так у нас повинно вийти. Далі в'яжемо 2 повітряних петлі. 2 петлі пропускаємо і в'яжемо стовпчик з накидом. Ось друга клітинка. І ще 2 повітряних, стовпчик з накидом, 2 повітряних, через 2 петлі пропускаємо в 3-ю, робимо стовпчик з накидом. І давайте ще останній зробимо 2 повітряних, 1, 2, в 3-ю робимо стовпчик з накидом. Ось так ми пров'язали рядочок. Далі переходимо на інший рядок. Ми пров'язуємо 3 петлі петлю, ми пров'язуємо 3 петлі підйому. Давайте на 3-ю я повішу маркер. Далі у нас ідуть клітинка, ми робимо 2 повітряних петлі. 1, 2. І у стовпчик попереднього рядка ми в'яжемо стовпчик з накидом. Тобто в'яжемо так же само, як ми робили через 1 повітряну. Прокалуємо гачок під 3 ниточки, тобто іде перемичка і наша косичка зверху. І у нас виходить в розкол. Так от, якщо ми перевернемо, то у нас вийшло в розкол з попереднього рядка. Далі ми в'яжемо знову 2 повітряних петлі і пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряних і стовпчик з накидом. Ще хочу сказати, що філейне в'язання не любить дуже здорових петель. Тобто їх треба в'язати по розміру гачка і в'язати як можна щільно. Тоді у вас вийде класне заповнення і малюнок буде дуже гарно видно. Він буде чіткий. Давайте дов'яжемо до кінця рядка.
І ще 2 повітряних, і останній стовпчик в рядку ми робимо у 3-ю повітряну петлю. Тобто першу, другу ми пропустили і в'яжемо у 3-ю повітряну петлю. Коли в'яжемо 3-ю повітряну петлю, намагайтесь гачок проколоти під 2 петлі. Тоді вони будуть не такі розтягнуті і будуть класно триматися, не буде отаких отворів. Як це зробити красиво? Дивіться, коли ми робимо повітряні петлі, з виворітної сторони у нас є перемички. Так от, ми гачок вводимо під перемичку і вивертаємо його на лицеву сторону. І у нас виходить наша косичка зверху. І тоді ми прокалуємо гачок в ній. І бачите, ніякого отвору тут не буде. І буде все акуратно. І пров'язали. Далі робимо 3 повітряних петлі, перевертаємо на іншу сторону. Далі, як в'язати заповнені клітинки. Так же само, як ми робили з однієї повітряної петлі, так само ми робимо і тут. Скільки повітряних петель у нас між стовпчиками, стільки стовпчиків ми повинні пров'язати в порожню клітинку. Наприклад, ця клітинка буде у нас заповнена. Що ми робимо? Ми пров'язуємо під 2 повітряних, ми пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. Один, інший. І третім ми завершаємо. Тобто ми пров'язуємо 3-й стовпчик у стовпчики. Просто ми повинні в'язати стовпчики над стовпчиками, щоб у нас вийшла сітка. І потім уже по малюнку ми заповнюємо. Якщо роздивитися малюнок, то у нас виходить, наприклад, пуста клітинка. Ми зв'язали 3 стовпчика підйому, 2 повітряних, стовпчик з накидом. Далі у нас повинно йти 3 стовпчика. Тобто 2 стовпчика ми заповнюємо клітинку, одним завершаємо 3 стовпчика, далі ще 3 і 3. І виходить, що ми повинні, щоб зв'язати оці 3 клітинки, ми повинні пров'язати 9 стовпчиків з накидом. Давайте зробимо наступну клітинку порожню, тобто ми пров'язуємо 2 повітряних петлі і стовпчик у стовпчик попереднього рядка. Тобто ми пропускаємо 2 петлі попереднього рядка, 2 повітряних, і в'яжемо стовпчик. Наступне давайте зробимо заповнений. Тобто ми 2 стовпчика пров'яжемо під 2 повітряних петлі. І 3-й стовпчик, завершаючий клітинку, ми в'яжемо у стовпчик з накидом попереднього рядка. Ось так виходить. І давайте ще продовжимо. Зробимо 2 повітряних, стовпчик з накидом у попередній стовпчик. І цей давайте заповнимо. Раз, 2. І третій стовпчик у нас буде йти у 3-ю повітряну петлю попереднього рядка. На що я хочу звернути вашу увагу, що один і той же малюнок з різною кількістю повітряних петель між стовпчиками виглядає по-різному. Наприклад, один і той же малюнок я зв'язала через 1 повітряну петлю і через 2 повітряних петлі. Бачите, він якийсь такий широкий став, цей більш акуратний. Це може класно зіграти там, де ви знайшли малюнок, а він вам не підходить на 1 повітряну петлю. Його можна зробити ширшим, щоб ви могли вмістити його в свій розмір. Або навпаки, великий малюнок зробити меншим і зробити через 1 повітряну петлю.
І все рівно клітинки вони не будуть такими рівними. Ці будуть трішечки вузенькими, але довгими, ці будуть коротшими і широкими. Щоб зробити рівну клітинку, можна зв'язати подовжений стовпчик з накидом. Тут будуть клітинки рівні. Такий варіант можна виконати, наприклад, джемпер-сітка, одягати чи жакет зробити. І ось, коли я зв'язала ці 3 способи, ось бачите, як вони виглядають. І давайте я вам покажу, як пров'язати подовжений стовпчик з накидом. Для нього я роблю 4 петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Якщо у вас 2 повітряних петлі, далі робимо 2 повітряних петлі і 2 петлі пропускаємо і робимо подовжений стовпчик. Робимо накид. У стовпчик попереднього рядка, там де йде сіточка, ми витягуємо петлю на гачок. Далі ми робимо повітряну петлю з першої петлі, ось так, і далі пров'язуємо стовпчик з накидом. Як бачите, він виходить трішки довшим. Давайте ще 2 повітряних і дивимося ще. Робимо накид на гачок, витягаємо петлю на гачок зі стовпчика, пров'язуємо повітряну петлю і далі пров'язуємо звичайний стовпчик з накидом. Ось так. І вже клітинки, ось 2 клітинки, і вони вже виглядають по-різному. Ось, наприклад, я один малюнок зробила у 3 варіантах. І як вони виглядають. Ну що ж, на цьому у мене все. Будуть питання, пишіть коментарі. І взагалі напишіть, як вам ця техніка, що ви з нею в'язали вже, як вона вам подобається, не подобається, наскільки вам краще в'язати, що вам подобається, чи на 1 повітряну, чи на 2 повітряних. Ну, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Всім па-па і солодких вам петельок!